говоримо про ось ці бомби JSOW, які Сполучені Штати Америки виділяють Україні. Коли це все буде? Коли це все буде, так. Ну і питання в тому, наскільки вони нам доцільні. Отже, видання Defense Express випустило одразу кілька матеріалів про те, чому бомби JSOW – це дуже дивний вибір для допомоги Україні. Аналітики пояснюють, що ця бомба летить на заявлені 130 кілометрів лише у випадку, якщо її скидають з дуже великої висоти. Але Україна так робити не зможе, адже літакам повітряних сил постійно загрожують російські системи ППО та винищувачі. Відтак, максимум дальності для цих бомб складатиме лише приблизно 40 кілометрів, адже їх запускатимуть із невеликих висот. При цьому аналітики наголошують і на перевагах цієї зброї. Серед цих переваг – технологія малопомітності та стійкість супутникової навігації до завад від засобів радіоелектронної боротьби. Ну, а ще аналітики Defense Express зробили одне цікаве припущення, мовляв, надання Україні JSOW оцих ось бомб керованих авіаційних. Це ось такий елегантний план США з уникнення ескалації. Фахівці зброярів вказують, що бомба JSOW легко перетворюється на крилату ракету, майже як Storm Shadow, якщо до неї приєднати спеціальний малогабаритний реактивний двигун. Це відпрацьована схема. Успішні випробування цього виробу пройшли ще у 2009 році. Відтак, журналісти припускають, що США просто передадуть Україні бомби JSOW, а Україна вже ніби сама навчиться виробляти і ставити на них ось ці ось двигуни, аби бомба летіла на 500 кілометрів. Аналітики видання вказують, що двигуни схожої концепції українські зброярі вже навіть вміють друкувати на 3D-принтерах. Детальніше про цей вид зброї, як він може нам допомогти, будемо розпитувати в експерта з питань авіації. Костянтин Криволап долучається до нашого ефіру. Наші вітання. Добрий вечір вам, пане Костянтине. Пане Костянтине, чи чуєте ви мене? Є у нас певні технічні проблеми зі зв'язком. Зараз ми його полагодимо, відновимо і долучимо Костянтина Криволапа до нашого ефіру для того, аби детальніше дізнатися про ось переваги авіабомб JSOW, що вони, власне, собою передбачають, чи справді їх можна перетворювати на ось аналог ракет великої дальності, які цілі вони можуть вражати, чи зміниться, власне, хід війни. Так, у нас зв'язочок. Давай, краще поговоримо з експертом. Пане Костянтине, добрий вам день. Чи чуєте ви мене? Добрий день чи вечір. Чую вас добре. Чудово. Нарешті нам вдалося налагодити зв'язочок. Скажіть, будь ласка, що ось це за зброя, керовані плануючі авіабомби JSOW, які планують передати Сполучені Штати Україні? Які характеристики і які, власне, цілі вона може вражати? Ну, ви майже все розповіли на підводці, там, коли ви почали розказувати про цю бомбу, ви майже все розповіли. Ну, що треба сказати ще додатково, і це зазначає аналітики Defense Express, те, що це такий нібито компроміс між питанням менеджменту ескалації і розумінням того, що Україні треба щось дати. І от Байден там дуже пафосно заявив, що це підвищить далекобійність українських можливостей, але ну, це таке, ну, серйозно кажучи, це значне припущення і збільшення, так сказати, можливості цієї бомби. Вона дійсно, якщо вона буде запускатися з великих висот, вона може там літати 120 кілометрів, в неї гарні аеродинамічні якості. Але ці якості, вони не зводяться на нівець, тому що ми не зможемо їх запускати з великих висот, тому що там ми будемо в зоні враження російських засобів ППО. І дійсно, є там розробка, вона була прийнята на озброєння в 23-му році, верніше, не прийнята, а була закінчена розробка в 23-му році. Міністерство оборони їх не прийняло на озброєння, тому що є більш потужна, більш далекобійна зброя у вигляді JASSM AGM-158. І ми дуже сподівалися, що нам нададуть таку зброю, і ми зможемо її використовувати. Що тут є такого позитивного? Те, що ну, якусь зброю ми вже на F-16 отримуємо, і вони будуть не тільки там виконувати функції ППО,
ганяючись за крилатими ракетами і шахедами, а ще й зможуть виконувати інші задачі. Ну, в даному випадку там бити по лінії бойового зіткнення, там недалеко, там 20, 30, 40 кілометрів, це теж непогано. Зброя ця відпрацьована. Що цікаве, те, що в неї касетна бойова частина і є такі модифікації, одна модифікація всі, яка дозволяє на останній ділянці наводитись саме так, як наводиться Storm Shadow і Scalp, це інфрачервона головка самонаведення. І вона дуже серйозно збільшує точність. Тому якийсь ризик від цього є, але це не зовсім те, на що ми очікували. Ми очікували на серйозну зброю, на ракети повітря-повітря Амрам 120 АІМ і на JASSM 158 AGM, який мог би там лупити по території Росії там на відстані від 300 до 1000 кілометрів, в залежності від модифікації, яку нам нададуть американці. Десь отак. Пане Костянтине, а уточніть, будь ласка, ось ці плануючі авіабомби JSO, ми будемо їх скидати, коли отримаємо із F-16 чи з якихось інших літаків також? Ні, інші наші літаки, ані МІГ-29, ані Су-27, ані Су-24, якими ми користуємось, вони не до них не імплементовані системи запуску цих крилатих бомб. А що саме може стати потенційними цілями? Ну, тому що, наскільки я розумію, максимальна вага 450 кілограмів, так, цієї бомби? Так, ну, да, бойова частина там 230 десь, або, а взагалі вона 450, там, ближче до 500 вона важить. Угу. Вона навіть схожа на крилату ракету. Це нібито вона не схожа на бомбу, вона схожа більш на крилату ракету. Так і проситься там двигунчик поставити і пуляти там подалі. Ну, може, і поставимо, щось придумаємо. Якщо там буде, якщо американці і на це згодяться, тому що половина цієї ракети буде все одно американська. Буде тільки наш двигун. Ну, тобто, це така приємна, я б сказав, надія на те, що можна буде лупити і медалі, і це збільшить далекобійність нашої зброї. Ну, побачимо, що буде там далі. Пане Костянтине, є у нас з вами гарна новина. Відбій повітряної тривоги. Це насправді дуже приємно. Але якщо говорити про зброю, яка допомагає нам в цій війні, то тут дуже якесь для мене цікаве питання. Байден каже, що ось надання цих плануючих авіабомб допоможе нам посилити можливості для завдання далекобійних ударів. Але 64 кілометри, власне, ось ця дальність польоту, чи навіть 130, ну, в моєму уявленні це аж ніяк не далекобійна зброя. Ну, я ж кажу, що це з боку Байдена значне припущення. Йому сказали, що це допоможе там збільшити далекобійність української зброї. Від чого? Якщо казати про F-16, то це перший засіб повітря-земля. І якщо відраховувати від нуля, то, ну да, суттєве збільшення від нуля до 120 кілометрів, нібито так звучить дуже серйозно. По факту це те, про що ми з вами говорили, це, ну, реально це до 40 кілометрів. Але ж питання, як ви зазначили, ще й в тому, що ми не зможемо із максимальної висоти їх запускати, тому що ми будемо наражати на небезпеку наші літаки F-16, правильно? Да, так. Але, розумієте, тут є ще один варіант. Якщо ця загроза існує, якщо там є С-300, С-400. Якщо ці С-300, С-400, ну, так, припустимо, летіть два з ракетами ХАРМ для того, щоб вражити радіолокаційні станції, і летить два, скажімо, з бомбочками. Ну, тоді це питання може вирішити. Якщо так будуть плануватися операції, так воно будуть готуватися, то ми зможемо дійсно пускати їх там з якихось більш-менш серйозних висот. Ну, це вже справа наших фахівців, як вони зможуть це організувати. А скільки один F-16 може випустити за один раз ось цих авіабомб? Одну, дві, три, чотири? І, ну, взагалі його вантажопідємність там до 8 тонн. Але якщо я не помиляюсь, там він може чи то 4, чи то 6. Я точно не можу сказати, можу збрехати. Ну, 4 зможе точно. Максимально близько до кордону ми на яку відстань можемо підлітати для того, аби запускати ось ці авіабомби?
Я думаю, реально це до 40 кілометрів, тому що далі там можемо попадати в зону дії Бука. Бук може дуже швидко там включитися і бути замаскованим, ми не будемо знати, де він є, і це теж така проблема. Ну, Бук не буде стояти там на нулі, Бук буде стояти там на дальності від лінії зіткнення там кілометрів на 20, тобто ну, десь в діапазоні 20-40 кілометрів ми можемо підлітати. Зрозуміло, дякуємо вам за фахові експертні роз'яснення, за те, що знайшли змогу до нас долучитися. Костянтин Криволап, експерт з питань авіації, був із нами на зв'язку. І говорили ми, власне, про ось зброю, авіабомби, JSO, які Сполучені Штати Америки збираються передати нашій державі.